дозвольте, я вам представлю, хто до нас завітав цього ранку, цього прохолодного ранку. Олена Редколис, голова громадського об'єднання «Енергія успіху», та Ірина Шунтель, громадська активістка. Доброго ранку. Доброго. Минула зустріч була в нашому ранковому ефірі, ми говорили про те, що от у вас є плани, що готується відкриття сімейного клубу «Радість». Сьогодні ви вже можете похизуватися його відкриттям, що ви досягли свого успіху. Для тих, хто ще не знайомий, давайте взагалі пригадаємо, що це за клуб і яка була мета на початку його створення. Ділі, і де? Найголовніше, де? Створений наш клуб у Радісному саду в нашому селищі, чудовому. Мета була клубу така, щоб було місце зробити, створити місце, куди приходили батьки разом із дітьми і могли займатися там або спортом, або розвиватися, відвідувати майстер-класи, різні тренінги, щоб таке місце, щоб було комфортно для всієї родини. Тож ми написали проект, грантовий проект для благодійного фонду «Родини не читайло». Цей проект ми виграли. І нам надали кошти на облаштування цього клубу. Тож ми із задоволенням взялися за роботу. Угу. Так, давайте ще до історії. От взагалі скільки часу витратили на написання самого проекту? Тому що чого бояться багато хто? От я читаю, що вигадати проект, прописати всі деталі, всі нюанси. От давайте на цьому зупинимось. Чи складно це настільки, як про це говорять? Ви знаєте, як... Для мене, як для новачка, так як перший раз я взагалі це робила, мені було не те, що складно, але було багато таких деталей, які затримували, на яких треба було зупинитися. Ну, що ви маєте на увазі? Що це за деталі були? Ну, мені було потрібно було, по-перше, зробити опитування. Чи не одна, можливо, це одна я тільки хочу таке місце. Але ми зробили опитування, тобто і ця ідея відгукнулася нашим односельчанам, і тоді вже ми почали проводити консультації і разом з Рацадівським місцем Рацадівської ОТГ, вибрали приміщення, потім писали проєкт, дуже відгукнувся сам фонд, мені дуже багато допомогли в чому ці всі мілкі деталі, скажімо так, утрясти. Поки підбор пішов цих обладнання клубу, це ж теж треба було все його підібрати, все прописати, фінансову частину. Тобто це, звичайно, я не можу сказати, що це хоп і все. Так, написав і все, і вже маєш, так? Так, ні, це звичайно, що це труд, але... Хто не... Як не ми, як хто як не ми, і треба все... Будь-який труд, він має своє продовження ось таким приємним місцем, який ми тепер маємо. Ірино, ви так само, так, долучалися до його створення. Розкажіть вашу історію, історію вашої допомоги, так, для сімейного клубу. Моя допомога заключалася в тому, що треба було прийти, дівчатам допомогти, прибрати, провести трошки цю ділянку в хороший стан. Ну, ходили, допомагали, підключалися, ну, старалися, як могли. Тобто ви долучали і громаду, щоб вам допомагали, так? Да? Це були ж мешканці Радсаду, да? От які роботи, і взагалі які складнощі було? Окрім того, да, що написати проєкт, уже ви мали приміщення, які ще труднощі були? От, можливо, зараз теж хтось надихнеться і хоче створити подібного роду щось у себе, от дайте свої уже фахові поради з цього приводу. Ви знаєте, труднощі були, мабуть, перш за все такі моральні, було складно, а от я почну, ось я прийду і раптом ніхто мене не підтримає. Але ці труднощі виявились намарними, тобто прийшли люди і все ми разом зробили. Могло б бути зовсім інакше, якби я була одна, але так як ми були всі, то вже дівчата підключилися, ми вже давай ті вікна витягати, зробили гарні вікна, зробили там дещо якісь недоліки, підкрасили, підмазали. От чоловіків замало, але ті, які є, то вони дуже хороші. Невже вони долучили своїх, чи долучали? Долучили, але ж, знаєте, все одно село – це такий досить такий обмежений ресурс спеціалістів. Чоловіків чи спеціалістів, так. Але нічого, ми викрутились і знайшли, і наші чоловіки, і чоловіки інших дівчат нам допомагали, і було... І діти приходили, і навіть діти допомагали, так? Ну, я думаю, що більше морально, так, малечі допомагали. Нічого, чи фізично? Розважувати, ну, коли вже. Підлогу застеляли, і тоді вже на відкриття арку готували, надували кульки і все. Як відбулося відкриття? Поділіться емоціями своїми.
Класно. Класно, так. Це було класно. Була музика, наш будинок культури нам зробив таку, і мікрофони принесли, і колонки, і все. Так ми запросили жителів, да. Так, була урочиста частина з нагородженнями, з подяками. А було цікавенько в нас було, ми коли діточки, запросили ми дитячого, діточок з дитячого садка, вони прийшли, виступили, розповіли свої віршечки, це ж наші сусіди, ми ж на території дитячого садка знаходимось. І тоді вже їх забрала, організатор забрала діточок, вона повела їх, гралася з ними окремо, а ми вже собі дорослі тут, так як сама ідея клубу. Дорослі окремо, діти окремо, а тоді всі разом. А тоді всі разом, так? Так. Давайте зупинимось на цьому. І то, що можна побачити, зробити у вашому сімейному клубі? Ну, по-перше, в нас буде через 2 тижні запущений курс «Батьківство в радість». Це психологічний курс, який буду читати я і моя напарниця, член громадської організації Таня Хізніченко. Для підтримки батьків, матусь з дітьми буде такий курс. Тоді з наступного понеділка вже почнуть діяти фітнес-заняття для мам і для людей більш старшого віку, група здоров'я. В цю суботу буде в нас майстер-клас сучасних танців. Тоді вже ми домовились з лікарем про майстер-клас догляду за порожниною рта для діточок із батьками. Тобто їм буде цікаво. Можливо, він привезе нам якусь челюсті з щоточкою і покаже нам, щоб це був практику, тренінг. Тобто ви домовляєте, шукаєте допомоги, вам відгукуються обов'язково. Немає в цьому складнощі ніяких немає. Ні, була б ідея і шукаємо її втілення. Хотілося б нам на майбутнє, щоб в нас був тренер з східних єдиноборств, можливо, хтось відгукнеться, побачить і захоче до нас приєднатися, бо є бажаючі, є дітки, є приміщення тепле, але ось нема тренера, ну, місцевих нема в нас таких. Я думаю, що ви знайдете його обов'язково. Якщо ви вже такий проект тілили, то я думаю, що тренера знайдете. Ну, я так розумію, що це в повному такому обсязі сімейний клуб, на будь-який смак, на будь-яку тему. Це ваша перша така дитина, я не побоюсь цього слова. Я знаю, що от коли щось вдається в перший раз, ти не зупиняєшся і шукаєш якісь нові ідеї. Ви вже замислювалися, що який проект, можливо, буде у вас наступний? Що буде далі? Та ось у нас навіть на наступному тижні буде концерт, і ми плануємо на цьому концерті таку акцію. Це я вперше ділюся, бо в мене є Фейсбук-сторінка, то я своїм ще нічого не писала ще. Ми проводили акцію, такий в нас був конкурс у Фейсбуці на найкраще фото, пейзажне фото саме нашого радсаду, місцевості нашого радсаду. Тож люди відгукнулися, надіслали фото, у нас було голосування, ми відібрали найкраще фото і виготовили з них календарі. Ось сьогодні їдемо після ефіру забирати свої календарі новорічні на наступний рік. І буде в нас така акція, ми хочемо на концерті ці календарі продати і на виручені кошти хочемо зробити відеоспостереження в нас в центрі, так як нас облаштували вже нам нову площадку дитячий, майданчик, вже його пофарбували, і там ще в нас є плани, і плиткою його все уложити, і ось хотілося б громаді допомогти тим, що ось зробити відеоспостереження, щоб все ж таки це було, залишалось в тому стані, якому воно зараз є. Це чудова ідея, план. Я переконана, що ви його втілите. Вдячність, ви ж, напевно, почули від ваших одножителів, так? Вони вдячні. Було приємно, люди підходили, дякували, казали, що бажали найкращого всього і процвітання нашому клубу. І дійсно підтримували, говорили хороші слова, і це, звичайно, це приємно, бо це надихає, ви щиро працювали і хочеться. Це приємно почути, що це комусь потрібно. Я вам щиро дякую за натхнення. Ви зараз надихнули багато кого. Не бійтеся, фантазуйте, пробуйте, обов'язково все вийде. Я нагадаю, що цього ранку у нас в гостях була Олена Редколис, голова громадського об'єднання «Енергія успіху», та Ірина Шундрі, громадська активістка. Сімейний клуб «Радість» завдяки ідеям, рукам цих жінок і допомоги, безумовно, жителів створений. І тепер можна там відпочити і корисно, і цікаво, і пізнавально на будь-який смак. Отак, надихайтесь, творіть.